Президент баскетбольного клубу «Дніпро» Валерій Кондратів розповідає, що про подібну залу вони мріяли давно. Адже будь-який професійний клуб високого рівня зобов'язаний мати у своєму розпорядженні і відповідного гатунку залу. Адже на сьогодні не варто говорити про важливість фізичної підготовки баскетболістів, яким для того, щоб повноцінно грати у сучасний баскетбол, одного таланту недостатньо, бо, як відомо, він являє собою швидкісний, потужний і високоатлетичний вид спорту, де всі вище перераховані складові, а також виносливість, легкість у пересуванні на майданчику набуваються гуліверами. Не тільки коли не просто працюють над силою, потрібна саме потужність. Кожна частина тіла, кожен м'яз мають бути рухливими, а не лише накаченими. Задля цього необхідно вдаватися або до специфічних вправ, або до характерного способу їхнього виконання, а на це потрібне відповідне обладнання. Тренажери останнього покоління і такі у Дніпрі спеціально замовили для себе у всесвітньо відомого виробника компанії «Техножим», яка відома на планеті завдяки технологіям, дизайну і надійності своєї продукції. Всі силові тренажери, що вона виробляє, повторюють природні фізіологічні траєкторії і рухи тіла, а також гарантують реальний розподіл м'язової сили, який відбувається в безпечних і контрольованих умовах, що підвищує комфорт і результативність, мінімізуючи при цьому ризик травми. І ось через півроку їх виготовили, доставили і змонтували у щойно капітально відремонтованій залі цокольного поверху, яка має відповідне кондиціювання, вентиляцію і витяжку і знаходиться під ігровим майданчиком Палацу спорту «Шинник». Це тренажери, які... Є таке враження, можуть працювати живим весом, вони не зав'язані на трасах, ігрок може працювати кожною рукою індивідуально, почувствувати свій баланс, рівновесі. Тобто в цьому є і інтересні ці тренажери, тому що таких не купиш, ці всі речі робляться тільки на заказ. Побудову тренажерної зали, яка вже є другим об'єктом Палацу спорту «Шинник», введеним в експлуатацію у слід після реконструйованої ігрової, а незабаром тут до ладу стануть боксерська і борцівська, вже сповна встигли оцінити її безпосередні господарі – баскетболісти Дніпра, для яких вона у першу чергу стане сучасним знаряддям праці і забезпечить їхню якісну підготовку до сезону і матчів та відновлення після них. Головний тренер команди Денис Журавльов говорить про те, що приємно тішить факт того, що віднині увесь тренувальний процес відбуватиметься під одним дахом. Зрештою, як і те, що тут будуть проводити свої заняття та зміцнювати м'язи не тільки його підопічні, але й молодіжний склад та низка юнацьких колективів найближчого резерву. Безусловно, дуже добре, що ми отримали такий, що команда отримала такий тренажерний зал європейського рівня, і у нас тепер повністю наша база знаходиться в одному місці. У нас і ігровий зал, і тренажерний зал. Все в одному зданні, дуже удобно. І зал дуже, тренажерний зал дуже високого рівня. Все як в кращих командах Європи і Америки. Я думаю, що тепер у нас будуть всі основання для ребят кріпчати і возмужати. В цьому залі зупинитися тяжело, тому що тут все максимально создано для того, чтобы человек работал и еще раз работал. Поэтому очень приятно находиться здесь. Большое спасибо всем, кто причастен к созданию такого зала. Я думаю, всем ребятам это будет, скажем, дополнительный толчок к их результату.